вас в ефірі програма «Тема дня. Сторіччя Соборності». Сьогодні відзначає Україна. Аби показати світу нашу єдність, у всіх обласних центрах сьогодні утворювали живі ланцюги. Не виключенням стала і Тернопільщина. Як сьогоднішній день відзначали в Україні, пропоную переглянути у відеоматеріалі. На цій історичній площі столичного Києва стаємо оцеми. Законним і вольним голосом нашого народу вибрані представники Західної України, а саме Галичини, Буковини та Закарпатської Русі. Та доносимо вам і заявляємо прилюдно перед усім народом України, перед усім світом і лицем історії, що ми – український народ західноукраїнських земель, будучи однією кров'ю, одним серцем і однією думкою з усім народом Української Народної Республіки, власною своєю волею бажаємо відновити національно-державну єдність нашого народу, що існувала за Володимира Великого та Ярослава Мудрого, і до якої стриміли наші великі гетьмани Богдан Хмельницький, Петро Дорошенко та Іван Мазепа. Від сьогодні Західна Україна лучиться навіки з великою Україною в одне нероздільне тіло – соборну та суверенну українську державу. І в День Соборності ми щиро звертаємося до наших земляків, які живуть в кордонах України, але на тимчасово окупованих територіях Криму, частини Луганської і Донецької областей. Ми ніколи про вас не забуваємо. Ми кожного дня працюємо для того, щоб наблизити день вашого звільнення від ворожого ярма. Для досягнення наших цілей нам потрібно берегти і зміцнювати нашу українську єдність і соборність. А тому всім має бути чітко зрозуміло, Україна є унітарна держава з одною державною мовою. Так записано в Українській Конституції. І жодних федерацій, і ніяких спеціальних статусів. Єдина, незалежна, соборна Україна. Колони учасників почали рухатися одна одній назустріч пішохідною частиною мосту Патона, щоб утворити ланцюг єдності. Серед учасників акції є і школярі. Це справді допомагає об'єднатися в нам в ці непрості часи. І це дуже знаменна для нас подія, адже 100 років назад ми не змогли вибороти свою незалежність, і зараз ми просто повинні це зробити. Марку до Дня Соборності випустили накладом 130 тисяч примірників. Вартість кожної – 8 гривень. Її гасять штемпелем, автором якого є тернопільський філателіст Юрій Швед, повідомила директор тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин. З допомогою спеціального поштового штемпеля, який діє всього-навсього лише один день, можна увіковічнити цю подію, можна про цю подію розповісти дуже багатьом людям, можна звістку розіслати в різні куточки нашої країни і в самі найвіддаленіші країни світу. Та година ми знаходимося на театральному майдані Тернополя біля пам'ятника борцям за незалежність України. Саме на цьому місці люди розпочинають формувати живий ланцюг єднання. Прийшов на акцію Богдан Ткачик, учасник першого ланцюга єднання, який відбувся 29 років тому.
З Георгієм Петруком Попиком ми, власне, були на засіданні Великої Ради, коли вирішувалося питання про ланцюг з луки. Георгій Петрук Попик сказав, якщо ми зараз не проголосуємо, не зробимо, Тернопільська краєва організація народного руху сама зробить цей ланцюг. Після того було поставлено на голосування і 52% отак от, набрало це голосування. Коли ми вже цей ланцюг зробили тут в себе на Тернопільні, я відповідав за участок від Підволочиська до Волочиська. Це учні 18-ї школи. Вони стоять у живому ланцюгу по дорозі між барельєфом В'ячеславу Чорноволу і пам'ятником Ярославу Стецьку. Учасники акції почергово вигукували гасло «Героям слава». Героям слава! Нашої школи прийшло 100 учнів на цю акцію, насамперед для того, щоб підтримати її і показати, що ми українці і що наша сила в єдності. Відзначили День Соборності і українці за кордоном, зокрема в Празі та Стамбулі. В Празі сотні людей створили живий ланцюг на Карловому мосту в центрі міста. В Анталії на знак єдності учасники акції розгорнули прапор України. Танцювали, співали пісні та скандували «Слава Україні! Героям слава!» відповідаючи. У заході взяли участь українці і учні суботньої школи української мови та літератури. Отож, сьогодні в нашому ефірі ми говоримо про сторіччя Соборності України. І у нас в гостях Микола Лазарович, професор, доктор політичних наук. Я вас вітаю. Доброго вечора. Отже, почнемо, мабуть, із того, що я б хотіла, аби ви назвали основні причини і особливості цього дня, 22 січня, чому ми його завжди визначаємо на такому особливому рівні. Ну, на жаль, ми визначаємо його не завжди, тому що значно більший період, набагато більший період ми не відзначали і навіть не згадували. І слава Богу, що ми почали відзначати з кінця 80-х років. І я сподіваюся, що ми цей день будемо відзначати до тих пір, поки існуватиме наша держава, а наша держава існуватиме вічно. Тому що єднання, тим більше єднання двох частин, різних частин, я би сказав, України – це на той час був величезний прогрес. Бо перед тим ми мали Першу світову війну, коли українці воювали в протилежних військових таборах. Західні українці в складі Австро-Угорщини, а відповідно Троїстому, згодом Четвертному Союзі, ті, хто проживав у Російській імперії, воювали в Антанті. Тобто фактично один проти одного. Так. І фактично, і формально, тому що були випадки, зокрема, Микола Опока, січовий стрілець, описував ситуацію, коли українського січового стрільця вбив українець, який воював у складі російської армії. Були випадки, коли січові стрільці бачили вбитих росіян, і коли шукали документи, така практика була, документи забирати вбитих, і коли розщіпали шинелю, часто бачили, ну, звичайно ж, це ж не був такий час, не були такі часті випадки, але були, і під шинелю був пробитий кобзар Тараса Шевченка. Це найгірше, що могло бути. Тому єднання, об'єднання двох держав в одну, це була величезна заслуга і тодішніх українців і, власне, їхнього проводу певною мірою. Чимало скептиків говорять про те, що це було об'єднання дуже короткотермінове, а таким чином і безрезультатне. Чи можна про це говорити дійсно як факт? Чи вплинуло це на майбутній статус України вже в складі Радянського Союзу? Ну, нам треба уявити, що ми століттями не мали власної держави, що західноукраїнські землі, що східноукраїнські землі. І той факт, що було проголошено спочатку державність на території Надніпрянщини, згодом було проголошено на території Західної України, це велике благо. І, відповідно, в цій ситуації вести мову про об'єднання, то воно відбулося, тому що був акт злуки. На Софіївському майдані у Києві, надзвичайно урочистий. Відповідно, було підписано угоду про об'єднання двох держав. Але проблеми полягали в тому, що і одна, і друга держава перебували в складних умовах, вкрай складних умовах. Західні українці боролися проти поляків. Відповідно, перевага поляків кількісна була в рази
більше, ніж українців. Тому те, що вони проголосили ту державу, це вже був певною мірою подвиг. Що стосується Східної України, то там був надзвичайно складний такий складна ситуація, коли і Червона Росія воювала проти України, Біла Росія воювала проти України, антантівські війська були висаджені на узбережжі Чорного моря, низка повстанських загонів. Були, звичайно, повстанські загони патріотичні, які воювали за Україну, але були і досить часто мародери, які досягали своїх особистих якихось приватних інтересів. І навіть був такий сумний, як для нас, вислів у вагоні «директорія під вагоном територія». Це означало, що на той час, як правило, бойові дії відбувалися по залізниці. І, відповідно, вагон, де була ж своєрідна така штаб-квартира головного отамана армії УНР Симона Петлюра, вони переміщалися. І там, де вони були, то, по суті, дуже часто була його територія. Це було надзвичайно плачевно. А коли ще до того всього згодом доклався тиф, коли тисячі людей помирали. Уявіть, як описує один із тих людей, які воювали в українській Галицькій армії, каже: мені марилося, що хтось мене обмітає. І коли я вже дійшов тями і питаюся тих людей, які зі мною були в палаті, чи в тій кімнаті, верніше, кажу, мені такий марево, видиво було, що ніби мене обмітають. Кажу, так, обмітали, воші з тебе змітали. Уявіть, в яких умовах тоді були люди. І той факт, що сталося оте основне, хай і формальне значною мірою, декларативне, але воно сталося. І в чому його значення, і, власне, в чому його успіх. Скажіть, що приблизно в цей період січня відбувалося на Тернопільщині? Ну, нагадаю, що з листопада і, по суті, до кінця року, до кінця грудня, столиця Західноукраїнської Народної Республіки перебувала у місті Тернопіль. Згодом, вже наприкінці грудня, частина уряду виїхала до Станіслава, нинішнього Івано-Франківська, а на початку січня решту урядовців так само покинули Тернопіль і переїхали до Станіслава. Якщо раніше центром Західноукраїнської Народної Республіки, хай і досить таких вузьких кордонах порівняно, ніж вони мали би бути насправді, тут відбувалося основне життя, тут приймалися рішення. І, до речі, в Тернополі приймалося рішення про те, що буде, коли буде і як буде відбуватися акт злуки. Звідси їхали наші представники на Східну Україну і там домовлялися спочатку з гетьманом Павлом Скоропадським. Коли його скинули, вже домовлялися з директорією УНР і тому подібне. А відбувалося те ж саме, напевно, що і в інших повітах, коли війська частини української Галицької армії стримували наступ поляків. Відповідно, населення виходило як могло, виживало, тому що були навіть спеціальні такі закони, своєрідні укази, що коли пекли хліб, треба було додавати картоплі і тому подібне. Але хочу наголосити, що різниця західноукраїнських земель чи того, що відбувалося на західноукраїнських землях і на східноукраїнських землях, люди тут привикли до конституційного життя, до законного життя. І, відповідно, тут було набагато простіше і швидше оті державницькі кроки було зроблено, ніж, власне, на Східній Україні. Це одне. Друге, те, що більшість, переважна більшість місцевого українського населення в Західній Україні виступало за, власне, ту свою державність. Були проблеми. Проблеми полягали в тому, що, скажімо, коли було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку, то передбачалося, що вона буде охоплювати три основних краї – Буковину, Галичину і Закарпаття. Але, на жаль, сталося так, що на Буковині почали наступати румуни і захопили і столицю Буковини, Північної Буковини, Чернівці, і, власне, весь край. А що стосується території Закарпаття, яке століттями було відірвано від загалом українського масиву, то там прийняли рішення, ну, не стільки місцеве населення, як представники закарпатських українців у Сполучених Штатах, які там проживали, що краще перейти Закарпаттю під владу Чехословаччини. Бо
І мадяри так само хотіли взяти її під владу. Ну, якщо коротенько аналізувати, то скажу, що якраз Закарпаття у міжвоєнний період перебувало в найкращих умовах порівняно з іншими землями. Яким чином тоді люди могли дізнатися про події в Києві? Адже телебачення як такого тоді ще не існувало. Телебачення, без сумніву, не було, і вони дізнавалися, але питання в тому, що це було трошки пізніше, коли виходили газети, а газети, без сумніву, виходили, газети виходили на Дніпрянщині, газети виходили тут, були телефони, телеграф, це все передавалося, відповідно, тут вже на місцях виходили газети, тому що і в Тернополі газети виходили, свої, ну, власне, тут місцеві газети, і виходили в інших повітах. І таким чином люди дізнавалися. Я вже, ну, не згадую навіть про те, що просто є якби артикуляція, коли люди десь чують від одного, і це передається, можливо, швидше, як, ну, не скажу швидше, як телебачення чи радіо, але швидше, без сумніву, як преса. Євген Чекаленко в спогадах про події січня говорить про те, що доведеться, напевно, чекати Другої світової війни, і тоді вже, можливо, буде незалежна Україна. Чому він так песимістично був налаштований? Тому що держави, в складі яких були українські землі, звичайно, були зацікавлені, щоб ці землі залишалися в них. Вони тривалий час панували, і вони не хотіли відпускати українців на вільні хліба, як кажуть. Тому, як ставалася якась проблема світового масштабу чи європейського масштабу, в даному випадку війна, тоді українці мали можливість, власне, поставити питання про свою незалежність. Бо це було логічно із того, що якщо ми будемо говорити про наслідки Першої світової війни, то постала ціла низка нових держав. Це і Чехословаччина, це Югославія, це низка інших тих народів, які перебували раніше в складі Австро-Угорської імперії. Це, якщо ми будемо брати Російську імперію, Польща, ну, Польща була в трьох країнах, її землі були і в Прусії, і в Австро-Угорщині, і в Росії, але вона стала незалежною державою. Фінляндія зуміла вирватися, стати незалежною державою. Балтійські країни, Латвія, Литва, Естонія, зуміли стати. Ми, по суті, були, я маю на увазі, українці, одними з небагатьох, хто, на жаль, не зумів цього зробити. Досягнути тої своєї незалежності тривкої. Ми досягнули незалежності, але ця незалежність, на жаль, була не тривка. До речі, в сьогоднішній промові своїй президент Петро Порошенко сказав, що причина втрати незалежності була саме в роз'єднаності політичної еліти. А чи прихильником цієї теорії ви також є, чи все-таки причина була у несильній армії? Розумієте, ми можемо зараз з вами сісти і назвати сотні, а то й тисячі причин. І вони всі будуть вірні. Вірна й та, що сказав президент України, без сумніву. Еліта була розколота. Якщо ми будемо говорити про часи директорії, по суті, на ножах, ну, образно, звичайно кажучи, між собою були два провідних діячі директорії, Симон Петлюра і Володимир Винниченко. Без сумніву, це була велика проблема. Але давайте трошки відійдемо так, знаєте, кажуть, великі бачаться на відстані, і подивимося з відстані. А хіба би ми не перебісилися? Хіба би не втряслося, не домовились би? Без сумніву, домовились. Основна причина поразки як одної, так і іншої держави, так і спільної – це агресія ззовні. Інших причин немає, тому що це всі причини місцеві, і багато ми сьогодні чуємо таких внутрішніх тертів по країнах світових, але нема агресії зовні, держава існує. Вона може в різних формах існувати. Вона ж теж існувала на Дніпрянщині періоду Центральної Ради, періоду гетьмана Скоропадського, періоду директорії, але існувала. Коли прийшли червоні чи білі росіяни, і, відповідно, зробили те, що і сьогодні вони роблять на Донбасі, певну частину людей збаламутили. Відповідно, це привело до вкрай негативних наслідків. Скажіть, будь ласка, якби визначилися і ЗУНР, і УНР з єдиним ворогом, чи можна було б змінити ситуацію? Адже ми знаємо, ЗУНР боролися з Польщею, яку Петлюра вважав союзником можливим. І навпаки було і ЗУНР. Вони як союзника вибрали денікінців, так? Тобто, якщо би визначилися з ворогом, можна було б змінити ситуацію? Ну, тут, як кажуть, треба так трошки поступово. Тому що, так, без сумніву, для західних українців, для галичан головний ворог – це поляки, для, власне, на Дніпрянщині головний ворог – це росіяни, без сумніву. Чи визначились би? Проблема полягала в тому, що в часи директорії
маєте, 22 січня укладено акт злуки, а вже всередині липня українська Галицька армія прийшла на територію Надніпрянщини. А вже 31 серпня об'єднані війська Західної України і Надніпрянської України, власне, війшли до Києва. Інша справа, що це як війшли, так і вийшли в силу певних причин. І, відповідно, чи можливо було визначити одного ворога? Важко сказати. Багато авторів, які описують ці події, кожен дивиться по-своєму. І вже з сьогоднішнього дня, чи з пізнішого дня, через рік після закінчення визвольних змагань тодішніх, можна було казати, от якби зробили так. Але, ви розумієте, такої науки, як бетології, на жаль, немає. І, відповідно, ми вже не можемо в умовному способі говорити про те, що сталося. Сталося те, що сталося. І, відповідно, ми державу втратили. Я би тут хотів наголосити, щоб ми зрозуміли, для чого потрібно захищати Україну, для чого потрібно захищати свою державу. Тому що тоді не таємниця, велика частина, особливо, якщо вести мову про Надніпрянську Україну, велика частина селян, а Україна на той час була селянською, вони не бачили сенсу воювати. Вони бачили сенс в одному – землі отримати і, власне, на цій землі працювати. Так, без сумніву, платити податки, але оце їхня мрія була. І коли вони не пішли, байдуже поставилися, неважливо, яка влада, одні кажуть таке, інші кажуть таке. Ну, і знову ж таки, зрозуміємо, що дуже короткий час був від розпаду Російської імперії. І ще росіян, так само, як і у 14-му році влітку, не готові були стріляти в них, тому що, ну, не думали, що це вороги вже аж такі. А ми не хочемо назвати основну причину наших проблем. Ми сьогодні кажемо про те, що головна проблема, умовно кажучи, в Путіні, головна проблема у Кремлі. А я хочу наголосити, що головна проблема в російському народі. До тих пір, поки Росія буде в нинішніх кордонах, поки вона буде потужна, це, без сумніву, наша найбільша загроза. І ми повинні уявити і не чекати, що помре Путін або згорить Кремль. Ми повинні розуміти, що ця біда надовго, якщо не назавжди. Я маю на увазі біда Росія і російський народ. Тому що вони за своєю сутністю є нацисти. Вони не сприймають нашої державності, вони не сприймають нашої ідентичності, що ми інший народ, українці. Вони не сприймають нашої церкви. І переконати їх в найближчому часі я просто не бачу можливості такої. Ну, але і ми також не завжди святі. Можливо, про проблеми, які в нас відбуваються, також ми поговоримо про паралелі. Потрібно завжди робити висновки, так? Тобто, тоді були певні граблі, на які не потрібно наступати, напевно, що цього разу. На вашу думку, що потрібно, які висновки потрібно зробити? Для прикладу, чи не є зараз критична роз'єднаність політичних еліт на рівні 19-го року? Ну, ми якраз про це і говорили, в принципі. Так, роз'єднаність еліт є. Але це не є трагедією для держави, якщо нема зовнішнього вторгнення. Якщо говорити про сьогоднішні умови, то так, це велика проблема, тому що ця роз'єднаність, знову ж таки, може привести до того, що сталося 100 років тому. Ми це повинні чітко усвідомити. І знову ж таки, сьогодні ми маємо ту основну загрозу, про яку я сказав, визначитись і зрозуміти, що це є російський народ, який не хоче нас бачити незалежним, який розуміє, що Росія стане тою імперією, тою потужною країною тільки тоді, коли в її складі буде, власне, Україна. Буквально недавно один із провідних церковних ієрархів Російської православної церкви Чаплін заявив, що ми взяли Крим, але цього мало, треба Київ забрати, Україну приєднати, їм не вистачає земель. Хоча, якби вони зосередились на своїх проблемах і почали думати про благополуччя власного народу, мені здається, це би було краще для всіх, для нас, для них і загалом для світу. Бо сьогодні Росія – це є проблема для всього світу. Скажіть, будь ласка, наскільки ще важлива єдність ментальна, єдність народу? Тобто не завжди лише кордони визначають єдність і соборність країни. Бачите, ми дуже багато втратили часу, навіть в часи незалежності, коли було проголошено незалежність в 1991 році, власне, проголошено і підтверджено на референдумі, ми певні частини, як скажемо, Донбас, ми залишили на відкуп, власне, тим олігархам на чолі з відвертими злочинцями, зокрема, тим самим Ахметовим і низку інших, колишнім президентом Януковичем, правда, він уже пізніше, якби, виліз на поверхню. І ми
не хотіли займатися територіями. Ми думали, що воно все буде само собою якось іти. Виявилося, що так не виходить, і треба було працювати. А Росія в той час з тими територіями працювала. Тоді були створені низка парамілітарних організацій, і в нас, і в Західній Україні були подібні парамілітарні організації. Той самий «Сокіл», «Новітній» і «Пласт». Але це були українські, вони за українські цінності виступали. А там, на Донбасі, зокрема, виступали проти України. І Росія підживлювала їх фінансово, підживлювала ідейно і тому подібне. Це необхідно було обрубати і сказати, ви на нашу територію не йдіть. Але чомусь ще боялися, чи просто не звертали на це уваги. Я думаю, що і одне, і інше були. Певні еліти були куплені наші з потрохами, відповідно, ті давали добро. Що казати вже, коли в 13-му році, чи навіть з 12-го року, громадяни Росії очолювали СБУ, очолювали Міністерство оборони і тому подібне. Ми маємо робити висновки. Ви вірно сказали. Ми маємо продивитися все, що сьогодні відбувається. Ми маємо продивитися все, що відбувалося 100 років тому. Що загалом відбувалося в нашій історії. Сісти і зробити висновки. Понаписувати тези і до кожної тези висновок. Що робити, як робити і тому подібне. Підійти методично до цього, так? Без сумніву. На вашу думку, що може нас об'єднати? Що взагалі є таким об'єднуючим фактором? Ну, я думаю, що велике благо, що ми отримали сьогодні вже свою, власне, українську православну церкву, тому що важко собі уявити, що в тих регіонах, де панувала і досі значною мірою панує російська православна церква, що там вкладали людям в голови. Їм точно не вкладали український патріотизм, український націоналізм, бо це є святе явище, націоналізм – це дієвий патріотизм, іншими словами. І, відповідно, сьогодні, я думаю, поступово ситуація буде змінюватися, коли і з телеекранів проукраїнські, я не кажу пропаганда, але буде линути українська мова, будуть обговорювати українські проблеми, і виходячи з українського, власне, світобачення. І, відповідно, у церкві будуть казати проповіді, знову ж таки, україноцентричні. Це, без сумніву, прекрасно. І я думаю, що таким чином буде поступово формуватися ота наша єдина ментальність. Правда, це та дражлива сфера, яку так з наскоку не візьмеш. Тут треба кропітливо працювати. Держава має до цього взятися, відповідно, формувати певні органи, громадські організації і тому подібне. Але ми обов'язково маємо стати єдиним народом. А що нас має об'єднати? Нас мають об'єднати діти. Яким чином? Що для нас найдорожче в світі є? Діти. Ми повинні всі задуматися, чи ми хочемо для своїх дітей, щоб їм краще жилося в Україні, чи їм цього не хочеться. Якщо хочемо, значить це можна апелювати до всіх, якої би вони, образно кажучи, віри, ідеології не були. Просто сказати, давайте зробимо так, щоб наші діти в нашій країні жили щасливо, заможно, і щоб не було ніяких проблем і тому подібне. Що ж, я вам дуже дякую за розмову. На жаль, наш ефірний час завершується. Глядачам нагадую, сьогодні у гостях нас був Микола Лазарович, професор, доктор політичних наук. Я вам дякую, що були з нами. Зустрінемося на телеканалі UA Тернопіль.